Незаконна забудова та акція протесту від небайдужих активістів, які начебто намагаються захистити свої права і роблять усе можливе, аби припинити будівництво. Такий перебіг подій вже став звичкою для столиці України. І жителі того чи іншого району мегаполіса доволі часто підтримують схожі акції. Звісно, у багатьох випадках люди дійсно захищають свої права та інтереси. А буває так, що не замислюючись підтримують звичайних рекетирів, які спеціально чіпляються до забудовників і таким зухвалим чином заробляють собі на життя великі гроші. Громадські активісти проти забудовників. Схожі протистояння уже стали звичними для великих міст, а особливо для Києва. Зазвичай люди вимагають припинити будівництво через те, що їм не подобається, що забудовник чи то руйнує історичні пам'ятки, чи то осушує озера, або ж просто посилаються на занадто близьку відстань забудови до інших багатоповерхівок. Забудовники, у свою чергу, часто оперують документами. Мовляв, все законно, і з ними не посперечаєшся. Але все ж таки, деякі активісти надто вже вперті. А все тому, що виходять на акції зовсім не через особисті переконання, а задля власного збагачення. Таких от активістів на днях затримали столичні поліцейські. За даними правоохоронців, люди не просто так виходили з плакатами під стіни новобудови, не просто так подавали позови до суду. Так вони лише набивали собі ціну, а згодом пішли до представників забудовника і виклали все, як є. Сказали, що згорнуть акцію протесту, якщо їм заплатять 200 тисяч доларів. В іншому разі пообіцяли, що не відступлять. Перешкоджання законній діяльності забудовника, ці особи вимагали грошові кошти. В результаті таких протиправних дій завдано значної шкоди як забудовнику, так і інтересам громадян, які інвестували у будівництво. Забудовники погодились заплатити, але про свої плани розповіли поліцейським. Правоохоронці під час передачі валюти уже були насторожі. Тільки-но гроші опинилися в руках шантажистів, усіх псевдоактивістів затримали. Учасників злочинної групи було затримано правоохоронцями. Крім того, на території Києва та Київської області було проведено низку санкціонованих обшуків, під час якого було вилучені одержані ними грошові кошти, зброю, чорнові записи. Активісти тепер не лише залишаться без грошей, їм загрожує доволі серйозний термін за ґратами – до 12 років. Що цікаво, така схема заробітку уже давно процвітає. Нещодавно таких же активістів затримали поліцейські у Хмельницькому. Вони теж воювали із забудовниками, і так само все зводилося до грошей. За припинення протестів просили 10 тисяч доларів. Їхня доля звелася до того, що й столичних протестувальників. Усіх затримали на гарячому.